Мене звати Андрій Вєков. Далі говоримо про новини спорту. Гравці черкаських «Мавп» повернулись до тренувань після новорічних свят. Про нюанси підготовки, адаптацію новачка та очікування від другої частини сезону – далі у сюжеті. Свіжі та енергійні черкаські баскетболісти повертаються на майданчик для тренування з подвійним завзяттям. Разом з ними розпочинає роботу в клубі і новачок «Мавп» Джоко Шаліч. Боснійський центровий приєднався до колективу напередодні, але вже встиг стати справжньою частиною команди. Моє перше враження – черкаси дуже хороша команда. Партнери по команді добре мене прийняли, хороші хлопці. Також чудовий тренер і весь тренерський штаб. Всі у клубі просто прекрасні. Все у клубі, як на мене, на хорошому рівні. Однак не обійшлося і без втрат. Команду покинув американець Родні Первіс. Контракт із ним розірвали за взаємної згоди. Також до тренувань не повернувся Генрі Дугат. Лідер колективу залишається частиною команди, але у нього діагностували ковід. Тому він має провести двотижневий карантин. Приєднатись до партнерів він зможе, коли ПЛР-тест покаже негативний результат. На фоні таких кадрових втрат головний тренер не виключає нових трансферів. Можна очікувати підсилення як захисника, так і нападника. Наставник впевнений, ситуацію в турнірній таблиці ще можна виправити і поборотись за вихід до плей-офф. Плани попытаться забрати все, що можна в плані домашніх і виїзних ігор, тому що дуже багато втрачених очків в першій половині сезону, і треба виправляти ситуацію, тому що ситуація, скажімо так, ще поки не потеряна, да, для попадання в плей-офф, но така доволі критична. Перший матч після перерви «Мавпи» проведуть 14 січня у Харкові проти «Соколів». На домашній арені підтримати команду можна буде 21 січня в матчі проти Тернополя. Євгеній Шматько, Сергій Косенко, Вікка Спорт.